Часы пустить. Море большое. Поехали. Добрый день. Я Дмитро Антонов. І ви на моєму каналі. Я з України. Зараз знаходжусь у Лейпцигу. Це офіс. І працюємо, виконуємо вантажні перевезення, тому що дома, на батьківщині, це дуже важко робити, тому що війна. Сьогодні заглянув у коментарі і вирішив трошки почитати коментарі ваші, поспілкуватися з вами. Якщо буде питання, буду відповідати. Коментарі у мені отут монітор. Я буду читати, будемо спілкуватися інтерактивно майже. Почну з самих свіжих коментарів і пройдусь десь на 10 днів. Я тут повибирав трохи цікаві. Біат Нор. Здравствуйте, США модернизировали свой 70-летний Б-52 и оснастили его по последнему слову технику. Значит, можно и построить вторую мрію. А вже ж це ми і бажаємо зробити. На жаль, війна йде, але це вже потрібно починати робити проєкт, працювати. У нас є такі можливості, у нас велике державне підприємство з могутньою командою конструкторів і дуже... О, зараз, то гвинтокрили літають. Дуже потужна команда конструкторів, які можуть це робити. Йдемо далі. Мерч, Дмитрій, вопрос. Почему, когда вы стоите на земле, перед взлетом трясутся кресла и пилоты? Это вибрация и тряска? Ну, раз трясемся, значит, это вибрация и тряска. Ну, це стосується моменту, коли ми прогріваємо двигуни, і вони працюють на режимі 0,7 номінального режиму, а це дуже потужний режим, тому і літак так трясеться. Якщо ми у майбутньому так модернізуємо двигуни, що вони не будуть потребувати цього прогріву, то перестанемо трястись. Беці, привіт, Дмитрий. Восхищаюсь роботою, вашим ентузіазмом, респект, все понравилось, спасибо. Ну, тобто, такі пожелання. Hello, Беці, ми з тобою теж. AM Station Engineer. А, він говорить про те, що побачив, що у прошлому році на 30-річчя незалежності приймали участь і словаки. Так, це були словацькі військові, і вони приймали участь. Про це в коментарях до параду і говорилось теж. Так що, так це було. Так, далі дивимось. Брігітта Борс. Жити сьогоденням і будувати майбутнє. Ви сказали це дуже добре, але на мить я пограла з думкою про те, як добре було б повернутися. Але ні, ми будуємо майбутнє. Майбутнє – це нова мрія, багато іншого ви поклали. Дуже гарне відео. Так, минуле – добре все, але жити минулим ми розуміємо, що неможливо. Треба жити майбутнім, будувати майбутнього. І мріяти про наше майбутнє, яке воно буде. Абдулла Перс. Дмитрий, привіт, Душанбе. Душанбе, привіт. А що зробиш? Найк Росомаха. Гарно сказав Дмитро. Далі буде. Буде вільна квітуча Україна і вільний від корупції та дурманів всяких азірових, царьових, стрімоусових. Слава Україні! Героям слава! Вже ж! І я гадаю, що так, попереду ще велика робота. Дуже багато такого. Ой, народу залишилося по всій Україні і по всіх напрямках. Не тільки в авіаційній промисловості. Робота у нас дуже велика і дуже тяжка робота попереду нас очікує.
Роки МСК для України діло честі восстановить мрію з нуля или же используя второй экземпляр. Это уже не важно. Не, это важно. А уничтоженную машину восстановить и сделать из нее музей борьбы с русским миром. Так, це дуже добре. Другу мрію будемо робити не з нуля. У нас є, ну, як мінімум 70% нової мрії. Ми її обов'язково побачимо, коли закінчиться війна, як вона виглядає. А якщо будемо працювати над проєктом, я вже говорив, то і нова мрія буде. Якщо ми до кінця війни зробимо проєкт і домовимося з виробниками, як будувати нову мрію, то все буде добре. А ось про музей, якраз нещодавно був такий невеликий невелика бесіда з участю Укроборонпрома, научних фахівців, представників бізнесу, політиків, і вже розмова була про те, як використати з пользою для майбутньої України бренд «Мрія», використовуючи його для рішення наших майбутніх необхідностей, наших вирішення майбутніх питань. Лід тронувся, так що я вважаю, що все буде добре. Іра Дрогобицька. Доброго вечора, Дмитре. Щойно мала нагоду бачити цей цікавий випуск. Як завжди, ваша робота працює, виконує працю. Слава Україні, українській нації, героям слава. Слава всім хлопцям і дівчатам, які борються за сильну Україну. І вам, що ви літаєте і допомагаєте цілому світу. Дякую. Дякую за побажання. Це дуже приємно читати такі слова. М. Франс. Hello, Дмитрі. You did excellent. Thank you for sharing. We follow you and your cruise, your flights, your work. So important for you. Beautiful and brave country. Слава Україні. Take care. І далі буде. Привіт, літачок. Таке англійсько-українське привітання. Дякую. Thank you very much. We will follow. Але we will do the same job every time. Брита Йонке. Здравствуйте, Дмитрий. Сьогодні пропустила прем'єру. Я була б рада твоєму відео. Будьте позитивні. Дякую, Брита. Thank you, Брита. Thank you very much. Ігор. О, Ігор. Добрий вечір, пане Дмитро. Ох, там які вітри дують. А, це, мабуть, про відео, яке було про Ісландію. Особливо взимку. Капець. Не так, як у нас в південній півкулі. Так, це він. Біля екватору. Да, це Ігор, це наш український лікар, який працює в Анголі. І Ігор задонатив на нашу лелеку вже дуже велику купу грошей. Ну, як мінімум 15%. 15, а може й більше. Так що, Ігор, респект повний. Ліл Армстронг. Звуки музики, слабий гул двигатель, а потім мрія, в кінці красиво і душевно. Так, так, трошечки знайшов такі кадри дуже гарні. І в кінці відео ми бачимо, як 24 серпня, рік тому назад, мрія злітала на парад в честь 30-річчя. Сирота. Так, если Ан-22 самый большой в мире, то кто-то, да, Ан-225. А, це про відео, хтось подивився про Ан-22 відео. Так, я говорив, Ан-22 самый великий, широкофюзеляжний, турбогвинтовий літак. А мрія – це турбореактивний літак, тому це ніяких негараздів нема. Все так і є. Розаліна Джанна. Хорошо, я знаю. А, хорошо, я знаю, я познала 7 місяців. Ну, хороше. Тобто 7 місяців назад просмотрене відео, яке випущено було.
Но я не могу не любить, как при первом подходе вы немного раскачивали крыльями. То есть там видно видео было, где покачивание крыльями. Мне нравится представлять движение, которое я почувствую с этой точки зрения. И как-то успокаивает меня. Ну да, есть такая у нас тоже летческая штука, что мы позволяем себе, если аэропорт был, нам очень понравилось, нам послышалось, как нас встречали, прочее, ты прощаясь с аэропортом, выполняя легкое покачивание. Вот официальное такое покачивание было у нас, когда мы улетали из аэропорта Варшава. Максим Сидоров, а вы зараз летаете? Це старе відео. Я не знаю. В любом случае, отличный полет. Летаю, я уже сказал, я в Лейпцигу, я летаю. Такий період, що декілька місяців тут у Лейпцигу, потім їду до Києва і працюю там в офісі. Зараз в мене період активного літання. Original репліка. Літак Руслан доставив з Європи в США спутник. О, цікаво. Який запустить компанія Ілона Маска? Антонов у співпраці з логістичною компанією Bolloré Logistics Space перевезла цивільний телекомунікаційний спутник на борту АН-124 з Тулузи до стартової пускової майданчика НАСА у Титусвілі. Я Титусвіл бачив, коли летів в Орландо. Гарний такий зверху аеропорт. Спутником володіє компанія SpaceX. Вантаж мав вагу 50 тонн, включаючи спеціальний контейнер довжиною 14,69 метра, розроблений Airbus Defense and Space спеціально для безпечного переміщення таких типів спутників до віддаленого космічного центру. Завдяки підписчикам я маю нагоду знати, що ми перевозимо, тому що ми, у нас є таке, і навіть незважаючи, що війну ми зовсім не говоримо про вантажі і де літаємо, але і до війни ми теж не говорили напряму про вантажі такого направлення. Але підписчик зараз нам розповів. Так було, я знаю, що таке було, але таких подробиць я сам не знав. Дякую за інформацію. Георгій Корольов. Дмитрий, видео супер. Дмитрий, это было очень интересно посмотреть видео, в которых вы и члены вашего экипажа смогут нам рассказать о своем пути в авиацию, а также какие-то необычные ситуации на работе или в жизни. Спасибо за вашу жизненную позицию. Так, вы можете подивитися, на моем канале уже майже 500 видео, и там є дуже багато розмов з нашими пілотами, навігаторами, інженерами, техніками, і ви можете передивитися все. Зараз я буду утримуватися від таких інтерв'ю, тому що війна. Вернемося, обов'язково вернемося і будемо продовжувати цю рубрику. Вікінги, сер, що з новою мрією? Прийшло скоро чи ні? Я зрозумів. Тобто питання таке, що буде з новою мрією. Працюємо. Я вірю, що нова мрія обов'язково буде. О, таракан гігантський. Ви забули напомнити про збір средств. Пожалуйста, вставте в кінці на доставку мрії, летящую на нас, щоб напомнити всім, що вона вернеться. Ага, подписчики и гости канала донатили хоть не на лелеку. Сегодня и на мрию в будущем. Я очень скучаю по мрию, как и все мы. Но заставка старая, душераздирающая. Счастливых полетов. Все. Дорогий гигантский таракан. Вже зробив. Вже почув, вже зробив. Так що буде позитивно. І я нагадую, що ми проводимо збор ось. Можете сканувати QR-код і заходити в опис до цього відео, і там всі посилання є. Ми продовжуємо збір коштів на Лелеку 100. Вже зібрали 2/3, ще залишився 1 мільйон. Треба подналягти, як говорив наш один бортоператор, антонівці, подналяжемо! Так що я гадаю, що скоро будемо з лелеками. Наша армія, Збройні сили України отримують цей комплект лелека 100.
Поїхали далі. Не ясно, хто якось такими буковками написано. У вас за кадром перекладач американських фільмів з 90-х з прищепкою на носу. Да, це я там коментував початок відео і думав, як же записати. Сижу у літаку, так шумить, гарно шумить. Думаю, треба якось звук, ну, дуже хотілося записати саме в цій обстановці. І вирішив, я накроюсь ковдрою. Мікрофон візьму і скажу ці слова. Так що подивіться початок відео, де ми зустрічаємо сонце. Там я дійсно виглядаю голосом на такого коментаря перекладача американських фільмів початку 90-х. Було, а що зробити? Алекс Пузиренко. Пройшло 40 років, аж не віриться. Я был свидетелем того, как из нового 24-го корпуса КИАПО выкатили новенький Руслан. Был митинг. Еще жив Олег Константинович. Нашему замминистра промышленного строительства сказали: «Отойдите, сейчас запустят двигатель и вам может сдуть». А Леонид Сергеевич Ковтун, большой юморист, ответил: «Кто же меня сдует? Я же замминистра». Даже Антонов засмеялся. И обращается ко мне, говорит: ну что, Дмитрий, первый пошел, имея в виду Богуслаева, и говорит, кто будет второй? Давайте чекати, ну, расследование триває. Я гадаю, що треба це дуже ретельно все перевірити і очистити нашу країну. Тому що будівництво майбутньої України з такими людьми неможливо. Дякую, Алекс. Макс Гьол, Росаліна Джанна. Красивий польот туди, де я предпочел би бути. Привіт з дуже дождливого штату Вашингтон. Это у нас там Сиэтл, там Боїнгфілд знаходиться. Посилаю теплі об'яття вам і вашій команді. Ну, у нього кошка Марія теж мурликає. Слава Україні! Давайте вместе возродим мечти. Дуже дякую, приємно. Hello, Washington State. Hello, Seattle. Hello, Everett. Роланд і чотири буковки L-O-V-L. Це чотири букви аеропорту Лінц. Здравствуйте, Дмитрий, з найшлучшими пожеланнями з Австрії. Поздравляю з новою лінією одежди. Це, по всій видимості, про худі, які ми мечтаємо запустити на нашому каналі. Ну, як би, і такий бренд нашого каналу запустити. Я думаю, у вас буде багато клієнтів. Ну, мінімум 170 тисяч. Будьте сильним, здоровим. Я гадаю, що так і буде. Так і буде. Ми будемо робити все можливе для того, щоб і Україна була новою, квітучою, і всякі мерчі ми могли випускати з лінійки Антонов, Мрія, Руслани, щоб все було гарно і дуже добре. Франциско Луїс Серрано Мартінес Королєв. О, це, мабуть, Бразилія. Україна – сила героїв, пусть сюди буде у вас. Найкраще побажання від наших бразильських глядачів. Михаил Дорофеев. Приветствую, Дмитрий. Как всегда, смотрю с большим удовольствием. Я работаю пилотом. Успех и удачи фирмы «Антонов» вам лично. Дякую. Дякую, Михаил, за такі теплі побажання. Так що будемо працювати, будемо робити все можливе, що залежить від нас. Артур Щідин. Це підписник, з яким я познайомився, коли був у Феніксі, штат Аризона. Greetings, my friend. We hope that you are well and staying safe. So great to see Antonov Bureau working hard. Слава Україні! Смерть захватчикам! Пусть все закінчиться в суді. Такі добрі побажання. Thank you, Артур. Thank you very much. І дуже приємно, що нас дивиться весь світ. І я гадаю, якщо ми будемо всі разом і будемо мріяти, у нас все вийде гарно. Так, і опять отой підписник з непонятними буковками. Вікторич, якщо буде нагода, розкажіть нам про
АН-124 Волга-Днепр. А що там розповідати? Десь там літають собі, де можна літати. Але є три літака тут у Лейпцигу, і один літак у Торонто. Але це дуже-дуже непросто. І я, щоб ви розуміли, якимось образом зробити так, щоб ми могли користуватися цими літаками, я навіть не бачу ніяких можливостей це зробити поки. Ну, я можу розповісти одну історію, коли 20 літ тому ми вже спробували взяти, покинути літак у Європі. Він був залишений компанією, яка заборгувала великі гроші. Це був теж Руслан. Ми його по європейським нормам взяли, нам дозволили. Ми відремонтували, зробили все необхідне для його експлуатації. І коли ми повернулися в Гостомель, ця компанія з'явилась через день і сказала: «Дуже дякуємо, на чистій руській мові». І забрали літак. Так що такі діла. Максимус Суховський. Добрий день, пане Дмитрію. Я вже якось вам писав з приводу мрії, та війна ще не скінчилась. Я розумію, що вона може триватися ще довго. А, ну це питання про те, що вже час готуватися до відродження мрії. І я за це теж топлю і говорю, що це треба робити. Треба активізувати всі наші органи, хто може дати команду державного підприємства «Антонов» на початок цієї роботи. Це і «Укроборонпром», це і інші інстанції, які би знайшли час і сказали, що ми можемо цим займатися, ми маємо людей, які це можуть зробити. Тільки потрібна команда, і ми будемо її виконувати. Олексій Туній. Доброго дня. Є така думка, ідея. Є другий екземпляр літака М-85. Потребує колосального фінансування для його завершення. Запропонуйте це Ілону Маску. Поясніть, що такого типу літака, який виконував багато гуманітарних доставок по цілому світу. І по ходу справи дайте проєктну документацію, що конкретно потрібна відповідна конкретна сума. Ну, це дуже гарна пропозиція, але проєкту-то нема. Хто знає, скільки стоїть, буде коштувати будівництво нової мрії. Так, приблизну цифру. Вже добре, що зараз хоч говорять про якусь одну цифру. А ви пам'ятаєте, навесні говорили, що там, наприклад, 800 мільйонів – 3 мільярди. Дуже така суми незрозумілі. Тому, як же ж, треба проєкт, і тоді і Ілон Маск, і Бренсон, який приїжджав до Києва і бачив, був в Гостомелі, приїжджав, буде, може появиться то цікавість до цього проєкту і зацікавленість, і він візьме участь. Тому у нас дуже великі задачі стоять наші на майбутнє. Це поки все, а зараз трохи політаємо. Я вирішив ще раз показати відео ночної посадки мрії в аеропорту Тяньцзинь, Китай. Дуже гарна погода. В якому сенсі? Що дуже чистий воздух. Такого воздуха я в Тяньцзині не бачив. Ну, просто не бачив. Це таке в перший раз трапилось. І дуже гарний політ. І саме головне, зараз я обов'язково напишу субтитри. І субтитри будуть на всіх можливих мовах. Ну, перекладання субтитрів Google мені у допомогу. Але на кожній мові я вже спілкувався. Всі розуміють, про що ми говоримо. Полетіли. Ночь снижается. Тяньцзинь, Китай. Такого чистого воздуха я тут давным-давно
Снижаемся, 600 установлено. 20 шел. Закрылки 2. Закрылки 2, скорость соответствует. Закрылки в разрывке выпускают синхронно. Ready for baselink. Alpha-Data Bravo, 356 Foxtrot, ready for baselink. Alpha-Data Bravo, 356 Foxtrot, turn right heading 250. Alright, heading 250, Alpha-Data Bravo, 356 Foxtrot. Да-да, снижаемся. 250. 20 километров. 508. Сейчас развернемся, 6. Шасси выпустить. Скорость соответствует выпуска. Фары малые. Шасси выпускаются. Около 6. Около 5. Шасси выпущены за нейтральную сторону. Maintain 600 meters. Turn right heading 310. Clear for other spots from a 34 left. Report established localizer. Alpha Delta Bravo 356 Foxtrot, Roger. Maintain 600 meters. Turn right 310 degrees. Clear TLS 34 left. Call established. Хорошо. На курсе 310. Снижаемся 600. Включили. Тормоза проверим. Секундочку. Всем норма. Попаску норма. Закрылки 25. 25? Скорость соответствует. Захват докладу. Да. Alpha Delta Bravo 356 Foxtrot establish localizer by 34 left. Alpha Delta Bravo 356 Foxtrot Heavy Radar Survey Terminated Connect Tower 118.2 Good day 118.2 Good day Antonov 356 Foxtrot MV1 MV1 Километр Закрылки 35 35 закрылки скорости 10 Tower Good Evening Antonov Bureau 356 Foxtrot Establish on localizer runway 34 left Alpha Delta Bravo 356 Foxtrot Tianjin Tower, runway 34 left, surface wind 340 degrees, 10 meters per second, gusting 13, clear to land. Clear to land, runway 34 left, Alpha, Delta Bravo 356 Foxtrot. Заканчиваем карту. Закрылки 35 вообще начали. Ветер. Может быть. 300 метров высота. Высота 300. Стабилизированный. Фары большие. Полосу наблюдаю. Решение садимся. Сто пятьдесят. Сто тридцать. Сто десять. Сто. 90 метров оценили, решили? Да, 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 уже все приняли. 80. 60. Минимум, минимум. Полсотни. 45. 40. 35. Помогаем. ПМГ. 25, 20, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1 метр, скорость 225, 220, 0 реверс. Реверс 0. 140, 130. Я под это право, 356 Foxtrot on the ground. Alpha, Delta, Bravo, 356 Foxtrot, Texas Street Head, and at the end of the runway, to left of the runway, we are Alpha 11. We will get to the left, via Alpha 11. Alpha, Delta, Bravo, 356 Foxtrot. Снимай тяга. Прямо тяга? Да. Жесть на прямой. Хорошо, рулим в конец. Обогрев по ВДЛ-2. Выключил. Раньше надо выводить, чтобы голову не сломать. Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть летучим ворогам. А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!